Кіра – професійна плавчиня. Дівчина ділиться, спорт – це її життя. І коли дізналася, що отримала стипендію, була вражена. Кошти планує витратити на свій розвиток. Спорт в моєму житті займає перше та головне місце. Хочу подякувати за те, що виділяють кошти, щоб ми могли займатися спортом, мали гарну підготовку до змагань, які нас попереду чекають. Стипендіатом став і Даніїл. Він – кандидат майстра спорту. Каже, такі нагороди важливі для молоді. Це буде моя перша стипендія з спорту. Я думаю витрати її на речі та, мабуть, інвентар. Матеріальне заохочення також допоможе при підготовці до змагань. Директор дитячо-юнацької спортивної школи впевнений, підтримка та розвиток – ключові напрямки роботи керівництва міста. Це дуже велика підтримка нашим спортсменам. Це дає можливість їм тренуватися в цей нелегкий час для нашої країни, для нашого міста. Але і це велика, так скажемо, оцінка їхньої праці. Серед стипендіатів – вихованці з боксу, гімнастики, дзюдо, велоспорту, легкої атлетики, тхеквондо, акробатики, шашок, пауерліфтингу, плавання. Усі активно популяризують спорт у Кам'янському. Не буде іншого дитинства в наших дітей, не буде іншої можливості в наших спортсменів відкласти на колись тренування, виступи, змагання. Все це відбувається, на жаль, такий нелегкий час. І дуже приємно, що наше місто наряду з іншими провідними містами, розвинутими містами, сьогодні знаходить таку можливість. Відзнаки та стипендії юним спортсменам вручив очільник міста. Я хочу подякувати кожному з вас за той наполегливий труд, який ви вкладаєте в ті результати, які ви досягаєте задля нашого міста, задля нашої країни. Хочу подякувати кожному з вас, подякувати вашим батькам за вашу підтримку, подякувати вашим тренерам. Ми завжди підтримали, будемо підтримувати спорт в нашому місті. Загалом стипендії отримали 48 хлопців і дівчат з усіх спортивних шкіл і федерацій Кам'янського. З них 33 – представники олімпійських видів спорту та 15 – неолімпійських. Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».